отримати гуманітарну, медичну та психологічну допомогу. У Запоріжжі запрацював хаб для переселенців з Енергодара. Тут люди можуть проконсультуватися з юридичних, освітніх та соціальних питань, а також з адміністративних послуг. Черга під центром допомоги вишукується із самого ранку. Сюди люди, які евакуювалися з Енергодара, прийшли, аби отримати гуманітарну допомогу. Анастасія разом з родиною виїхала з міста енергетиків місяць тому. Нині мешкають у знайомих. Конечно, нужны, и очень чего не хватает. Это я вижу, что в другой части Украины, там, ближе к западной, там есть и постельное, там есть одеяло, подушки, какие-то хотя бы маленькие кастрюльки, потому что ну, вот мы приехали, квартира была ну, нежилая. То есть ну, там одно ватное одеяло какое-то, и тоже старое постельное, и то одно. Ну, как бы тоже. Девочки вот поехали сюда, ну, им выдали прям на каждого одеяло, подушки выдали. То есть уже как бы проще. А сейчас начинается зима, и здесь с отоплением тоже неизвестно, что будет. Гуманітарна допомога, яку можуть отримати у центрі, може відрізнятися, розповідають співробітники хабу. Вона залежить від наявності тих чи інших продуктів, які надають партнери. Для її отримання люди реєструються через телеграм-канал «Енергодар – це Україна». Цього разу отримують набори побутової хімії. Таких в наявності 100. Рукавички. Два милка. Ось такі антисептик для рук. Окрім гуманітарної допомоги, в хабі люди можуть отримати консультації сімейного лікаря, а також спеціаліста з адміністративних послуг. В плані, куди звернутися, які КНП міста Запоріжжя приймають наших переселенців, ми надаємо список адрес. Можна переукладати декларацію, можна не переукладати. Звертаються за допомогою розшифрувати аналізи, скоригувати дозування ліків. По телефону ми можемо надати допомогу в плані екстреної допомоги. Здійснюємо роботу щодо рецепції, тобто реєстрація, взяття на облік внутрішньопереміщених осіб, медичні питання і освітні питання. В центрі надаватимуть допомогу і з пошуком тимчасового житла. Зараз вже організована співпраця з містами-супутниками, такими як Славутич, місто-супутник, там, Чорнобильської станції, місто-супутник Вараш та Нетішин, Южноукраїнськ. Також є в нас міста, які досить активно нам допомагають. Це Сокаль та Червоноград, Червоноградський район. І вже є попередні домовлені з ними щодо розміщення тимчасово переміщених осіб. Славутич готові розмістити в себе на базі лікарні 60 осіб. Це буде безкоштовно. За словами Дмитра Орлова, в Енергодарі ситуація наразі вкрай напружена. Мешканці перебувають під постійними обстрілами окупантів, а також знаходяться на межі гуманітарної катастрофи через постійні перебої з електропостачанням та подачею води. Саме це змусило більше половини жителів Енергодара евакуюватися. Виїхало близько 28 тисяч людей. Юлія Сенак, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.